Повстане Україна за свою свободу, пов'ють клятих панів, покидають воду, буде довго ворог про нас говорити, побоїться нападати, не будуть бродити, бо поляже купа клятих окупантів хмара. Не здамось ніколи, бо то буде зрада, будем будувати ми свою країну, щоб нам не звернутись на тяжку руїну, будуть очі материнські синів й дочок дбати, будуть в нашій Україні добра купа мати, буде наше поле і все наше небо. Ми повернем наше море і спокій в оселю, щоб було нам все на спомин, не забудем болю, що завдали воріженьки, щоб зламати долю, будем завше панувати в рідній домівці, пам'янемо ми небесних синів українських. Будемо боротись лише за перемогу, будемо ставати щоразу до бою, будем завше побивати кляту і заразу, будем нищить ворога, як лисиць від сказу. Буде Бог на нашім боці, бо знає всю правду, як прокляті москаляти пісували зраду від часів хмельницьких і донині знаю. Нема братів нас російських, ворожих немає. Ті, хто з миром до нас прийдуть, будуть з миром жити. Хто приходить нас вбивати, від меча й погинуть. Не здамо ніколи ми своїх позицій. Буде також Україна, ще й у нашій столиці. Не сумуйте, любі браття, ми свого ще досягнем. І про нашу Україну на весь світ заявим. Буде тішить кожного, у Бога наша віра. Не пропаде, не згине наша Україна.